ранку. Сьогодні 15 квітня, середа, і будемо розпочинати у позитивному настрої та активно цю середину тижня разом зі мною, ведучою Світланою Шаповаловою та нашою ранковою командою. Надзвичайно позитивно. І, звісно, нагадаю, де нас можна подивитися. Це у Фейсбуці та на нашому сайті dp.suspilne.media. До речі, там і архіви програм, можна все передивитися, і програма телепередачі, що буде і коли буде виходити. Тож долучайтесь до нашого сайту dp.suspilne.media. І після ранкового ефіру залишайтеся з нами, адже з 8.00 до 9.00 будемо готуватись до ЗНО, будемо розумненькими та здамо на найвищі бали. Пам'ятаємо, що карантин – це не канікули, і треба готуватися, треба бути розумненькими. Тож, що очікує нас впродовж цієї години ранкового шоу, а ми можемо запевнити, що нудьгувати вам аж ніяк не доведеться. Ми поговоримо про гардероб, про базовий гардероб, про яскраві речі у гардеробі. І все ж таки, що варто вже викинути на смітник. Поговоримо з дизайнеркою одягу Іриною Король, а також разом із тренером шахів Сергієм Коваленко поговоримо про користь шахів для дітей та дорослих. Та як, власне, навчитися вдома на карантині, на ізоляції грати в шахи. І, до речі, навіщо взагалі навчатися. Тож дочекайтесь, буде дуже цікаво. А також побачимо, чим займаються вдома наші відповідальні містяни. Будемо дивитися фізичні вправи, які можна виконувати разом з нашою малечею. І дізнаємось, з чого, власне, зробити дитячу іграшку-маріонетку з підручних засобів, до речі. І для цього навіть не потрібно буде виходити з дому. І навчимося танцювати східні танці. Я вже перше заняття пройшла, знаєте, трошечки навчилася. Тож рекомендуємо вам, до речі, знаєте, трошки здивувати своїх близьких. Розпочинати ранок, власне, потрібно дуже бадьоро та активно, тому що ми на карантині, знаходимося вдома, мало рухаємось. Обов'язково треба робити що? Ранкову руханку. Правильно. І наш ранковий тренер вже готовий вас розім'яти трошечки. Тож давайте руханка далі і повертайтесь до нас. Усім привіт! І з вами ранкова тренерка Майя Стюпан. І сьогодні ми почнемо ранок разом. Пропоную вам виконати дуже легку та енергійну руханку, яка надасть вам бадьорості на цілий день. І почнемо ми із голови та шиї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8. Далі 3 оберти уліво. І 3 оберти у праву сторону. Далі фіксуємо плечі на одному рівні і трошки притискаємо голову в один бік. Далі в іншу сторону. Робимо м'які колені. І трошки притискаємо голову вперед. Далі йдуть плечі. Тепер плечі. Назад. 4 рази. І вперед також 4 рази. Далі лікті. Тримаємо руки на одному рівні. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Далі нахили. Ми фіксуємо низ і рухається тільки верх. Робимо нахили. Підіймаємо руки вгору. Лінія рук продовжує лінію тіла. І робимо пружинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі скручування. Коліна тримаємо ровними і тягнемося протилежним плечом до ноги. По 8 разів на кожну сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять,
6, 7, 8. Далі будуть махи. Стопи повинні бути на комфортній ширині. Спину тримаємо рівно і поїхали. Раз, два, три, чотири. Та в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми робимо планку. У планці дуже важливо тримати спину рівно. І поїхали, зміна рук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Далі ми біжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та стрибаємо. І повільно підіймаємось вгору. І на завершення рухівки у нас буде розтяжка спини. Робимо 4 повільні вимахи кожною рукою. Почали. Зараз притискаємо таз до полу та прогинаємось. Ось і вся руханка на сьогодні. Дякую всім за те, що ви були зі мною. Бажаю здоров'я, гарного настрою та побачимось дуже скоро. Сьогодні 15 квітня, ще раз нагадаю, середа, і сьогодні світова спільнота відзначає Міжнародний день мистецтв, заснований у 1996 році. Він покликаний захищати і примножувати досягнення культури, мистецтва, науки і релігії в усьому світі. Датою свята обрали 15 квітня не випадково, адже цього дня, але у 1452 році народився сам Леонардо да Вінчі. Хоча він сам себе, перш за все, вважав науковцем, але його неоцінений внесок у мистецтво є незаперечним. А також в Україні сьогодні не обійшлося без свят. 15 квітня – професійне свято українських Шерлоків Холмсів. День працівників карного розшуку України. Ми їх з цим вітаємо. Також хочеться привітати з днем народження Олександра Гвоздика, який народився у 1987 році. Це український професійний боксер у напівважкій возі, бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні у 2012 році, чемпіон літньої універсіади у 2013 році, а також чемпіон світу серед студентів, переможець Кубка Європи, багаторазовий чемпіон України. Вітаємо його з днем народження. І кого сьогодні вітати з іменинами? Так це Полікарпа, Григорія, Анастаса, Юхима, Тита, Саву, Микиту та Федора. Сьогодні вітаємо. Друзі, зауважимо, що карантин та надзвичайна ситуація у нас триває до 24 квітня. І з 6 квітня у нас діятиме заборона на перебування у громадських місцях без вдягнутої маски та респіратора. Обов'язково вдягайте маску, і якщо збираєтесь до супермаркету або аптеки. До речі, варто все ж таки залишатися вдома і не виходити за можливості. Переміщення групи більш ніж 2 особи, окрім випадків службової необхідності та супроводу дітей – також забороняється перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років без супроводу повнолітніх. Зауважте на це. А також відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадках службової необхідності. А також забороняється відвідування спортивних та дитячих майданчиків. Зауважте на це. І щоб маска захищала, а не шкодила, треба правильно її використовувати. Змінюйте її кожні 2-4 години і не торкайтесь зовнішнього боку руками і взагалі не торкайтесь за можливості обличчя. Утилізуйте та в жодному разі не використовуйте повторно. А як ще захистити себе та рідних від впливу коронавірусу, давайте дізнаємось у спеціальному сюжеті.
Симптоми, що можуть свідчити про захворювання – це гарячка, кашель, ускладнене дихання, запалення обох легень. Наразі у світі не існує спеціальних ліків від коронавірусу. Також не існує специфічного лікування. Варто звернутися по медичну допомогу для полегшення симптомів. Як запобігти поширенню інфекції за наявності симптомів? Перше. Обмежте контакти з людьми і використовуйте захисну маску. Друге. Якщо ви відвідували уражені райони і маєте симптоми, негайно зверніться по медичну допомогу. Третє. Під час кашлю та чхання прикривайте рот і ніс зігнутим ліктем чи одноразовою серветкою, після чого викиньте серветку та вимийте руки. Четверте. Варто дезінфікувати поверхні, яких торкалася інфікована людина. Тож під час карантину будьте відповідальними, адже ми відповідаємо не лише за власне здоров'я, але й за здоров'я людей, які оточують нас. І обов'язково дотримуйтесь правил особистої гігієни, як правильно привчити дитинку до особистої гігієни, як розказати йому про карантин. Давайте подивимось, Марина Матковська підготувала спеціальний сюжет разом із своєю дитинкою. Щоб вберегти свою родину від захворювань, без потреби не виходьте з дому та постійно провітрюйте приміщення. Слідкуйте за чистотою ваших рук та ретельно мийте їх з милом не менше 20-30 секунд. Щоб малюк приділив достатньо часу власній гігієні, допомагайте йому мити руки, розповідаючи улюблений віршик чи казку. Якщо вам необхідно відвідати місце з великим скупченням людей, обов'язково вдягніть маску та потурбуйтесь про безпеку своїх рідних. На вулиці тримайте дистанцію 1,5-2 метри від інших громадян і поясніть діточкам, на яку відстань заборонено підходити до оточуючих. Коли прийшли додому, обов'язково обробіть антисептиком гаманець, гаджети та інші речі, які використовували на вулиці. Бережіть себе та свою родину. Залишайтеся вдома. А поки місцеві жителі знаходяться вдома, природа не стоїть на місці, активно квітне і дарує неперевершений весняний аромат, незважаючи на пандемію у всьому світі. Так у ботанічному саду ДНУ масово цвітуть гіацинти, фіалки та тюльпани. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив директор ботсаду Анатолій Кабар. Хроніки квітки ботанічного саду ДНУ масове цвітіння гіацинтів, пушкіння пролісковидної, мускарі, цвітуть фіал. А також слива піскардова, нарциси, тюльпани гібридні, а також кауфман, зазначає директор. Сподіваюсь, незабаром ми побачимо усю цю красу наживо, а доки насолоджуємось цвітінням на фото та, власне, в публікаціях на Фейсбуці. І як в домашніх умовах, до речі, зацікавити дитиною якоюсь цікавою грою? Можна, до речі, зробити іграшку-маріонетку. Всього-навсього втулка від туалетного папіру. У нас їх достатньо на сьогодні. Трішки фантазії, терпіння і грайливий песик із підручних матеріалів вже готовий. Як зробити забавку своїми руками, навчить нас педагогіня з раннього розвитку Галина Заєць клубу «Файна тяма». Тож дивимось просто зараз. Доброго ранку! Сьогодні я вам покажу, як зробити іграшку-маріонетку. Всі дітки дуже мріють мати вдома живе цуценя. Ми сьогодні зробимо цуценя-маріонетку, яке буде рухатися і гратися. Для цього нам знадобиться рулони з-під туалетного папіру, макаронні вироби, бусини, ножиці, шило, маркер, дерев'яні палички, мотузка. Основні деталі нашої іграшки робимо з рулонів туалетного папіру. Зверніть увагу, в верхній частині тулуба робимо отвори, щоб продіти мотузку, яка буде допомагати керувати песиком. На відстані 4 см робимо вузлик і нанизуємо голівку собачки. В нижній частині тулуба кріпимо лапки, на кінцівках яких ми закріплюємо макаронні вироби або бусини. Далі ми беремо дерев'яну паличку і робимо крестовину, на якій буде кріпитися мотузка. Робимо крестовину та закріплюємо її. Прив'язуємо верхню частину мотузочки до крестовини. Не забудьте зробити оченята, вушка, хвостик та язичок нашому песику. Вушка, хвостик та язичок можна зробити з кольорового папіру, а оченята намалювати маркером. Ось наша іграшка готова. Починаємо гратися!
До побачення. Бажаю вам міцного здоров'я та цікавих відкриттів. Під час карантину у нас з'явилося дуже багато часу для того, щоб передивитися свій гардероб. Нарешті, можливо, щось викинути, можливо, щось залишити, а щось, можливо, придбати онлайн. Тож, що, власне, залишати, що викидати, що робити зі старим одягом? Поспілкуємось з дизайнеркою одягу з Дніпра Іриною Король. Вона сьогодні у нас на зв'язку. Доброго ранку, Ірино. Здравствуйте. Тож, Ірино, підкажіть, будь ласка, на які речі слід звернути увагу, що буде у тренді цього сезону весна-літо 2020? В тренді буде міні-длина. Так що я буду говорити о мужской і о женской одежді. Звичайно. Топ для женщин, топ бра, это укороченный топ, золото, конечно же, будет модно в этом тренде, джинсовый total look и для мужчин, и для женщин. И тропические принты. Тропические принты, если для женщин это рубашки, платья, то для мужчин это рубашки, может быть, такие шорты, летние шорты. Также зоопринты будут актуальными в этом году, комбинезоны и цветочные принты. Также кружево и пояса веревочки. Супер, класс! Ще модними, буде в тренді? Да, модними цвітами в этом сезоні будуть оранжеві, це вся палітра оранжевого цвіту, також ярко-розовий цвіт. И это для женщин. Также синий, только такой, ну, синий во всех тональностях. Также у мужчин это карамельный, синий, голубой и лиловый. Ось ми сказали, що помаранчеве, яскраво-рожеве будуть актуальними. Чи усім будуть пасувати яскраві речі? Чи вони обов'язково мають бути присутні у гардеробі? Як на вашу думку? Ну, я считаю, что человек сама по себе яркая личность, да, потому что нет другого такого же человека, как вы, например, и человек должен чем-то выделиться. Это может быть какая-то маленькая деталь, да? И в идеале это, конечно же, когда 60% основного цвета, 30% это каких-то оттенков, похожих на этот цвет основной, и 10% это яркая какая-то деталь. Это может быть помада, это могут быть серьги, браслет, какая-то повязка на голову, возможно, шарфик для женщин. И для мужчин это очень модно сейчас иметь цветные носки. И, например, весь лук серый, да, у мужчины, а носки какие-то яркие и очень привлекают внимание, очень интересно смотрится. Що стосується базового гардеробу, що обов'язково має бути у гардеробі жінки та чоловіка? Що порекомендуєте? Базовый гардероб – это, конечно же, платье, рубашки. Цвета базовые – это белый, черный с темно-синим. Мне очень нравится, он такой довольно-таки красиво смотрится на мужчинах и на женщинах. Рубашки – вообще уникальная вещь, ее можно носить как на выпуск, заправить. Потом очень модно сейчас одну часть заправить, вторую оставить на выпуск. Также юбки для женщин, брюки. Брюки и юбки с высокой посадкой – это тоже такая база, и она идет очень многим женщинам и делает ее стройнее, делает выше и более женственное. Также кроссовки. Моё дополнение – это тельняшка. Мне очень нравится тельняшка, как она смотрится и на мужчинах, и на женщинах. Это такой спортивный эксклюзивчик, да? Пальто и джинсовая куртка. И ещё куртка кожаная тоже очень идёт для женщин, для мужчин. Это костюмы. Тёмно-синий цвет идёт практически всем мужчинам, и я бы посоветовала это. Также однотонная рубашка, однотонная футболка, джинсы черные –
туфли, пальто, кожаная куртка, конечно же. И если это молодой мужчина, да, то я бы посоветовала брюки чинос. Они очень классно смотрятся в бежевом, в синем и в темно-сером цвете. Якщо все ж таки у нас джинси, наприклад, стали за малими чи за великими, чи порекомендуєте ви викидати такі речі, чи там складати кудись на полицю, коли я пострункішаю, або коли я знову там наберу якусь форму? Що порадите? Я, если честно, сама иногда просматриваю видео на Ютубе и вдохновляюсь просто теми идеями, которые там есть. И вот, например, можно соединить две джинсы, да, их сшить и сделать из этого сумку. Потом, например, из футболки парня можно сделать топ и юбку. Очень-очень много там идей, и из рубашки, например, тоже можно сделать такой топ, только рукава вот тут подвязать, и это очень модно и стильно смотрится. И, конечно же, не стоит забывать о благотворительности, да, то, что мы можем дать нашей одежде вторую жизнь, это дать тем людям, которые больше нуждаются в ней, и подарить кому-то. Всегда приятно, і люди будуть в восторге, і будуть носитися удовольствием вашу одежду. Ірина, а з чого для вас все розпочиналося? Який одяг ви створили вперше? Там подивилися на футболку хлопця, о, я зроблю з нею там юбочку якусь, чи що. Як для вас все починалося? Ну, все начиналось больше с рисунка. Я очень любила рисовать. Если вы видите, вот картина, да, тоже моя. Я очень любила рисовать, и мне очень нравится видеть результат своей деятельности, да, вот. А самый быстрый результат — это то, что ты вот сам нарисовал и можешь увидеть это, показать своим друзьям, показать родителям. И я начинала сначала с эскизов. То есть эскизы, рисунки, потом уже все-таки решилась на создание одежды. Первая одежда — это было платье, потому что, ну, я люблю вообще платье, это идеальный гардероб, мне кажется, идеальная одежда, которая полностью ты одел, да, и ну, практически больше ничего не надо, ты уже выглядишь идеально, женственно, легко и сексуально. А що вам найбільше подобається зараз створювати, коли вже є такий досвід, коли можна створювати і ви можете створювати все, що завгодно, що найбільше подобається створювати? Ну, мені подобається створювати яркі, неординарні речі, летящие, да, такие, когда очень нравится, очень модно сейчас, когда укороченный низ и удлиненный и удлиненная как бы сзади спина, да, и вы, ну, когда создается неординарность, какая-то вот интересная фактура. Мне нравится, когда женщина одела это платье или рубашку, да, и выглядит немного иначе, чем она выглядит в повседневной жизни, вот, проявляется иначе, проявляется ее индивидуальность, она становится более женственной, более интересной. А що порекомендуєте для чоловіків? На що звернути увагу? Джинси, звісно ж, джинси, рубашки. Базові такі речі, базовий такий гардероб? Да, мужчины у нас просто в Украине, мужчины, они предпочитают базовую одежду, да, они могут выделиться, например, рубашкой, например, одев джинсы черные, какую-то цветную рубашку или синюю, например, с какими-то горошинами, цветочками, и это также их выделяет, но в то же время они как бы не выбиваются из общей массы, и наши мужчины просто предпочитают больше такое, ну, такі більш повсякденні образи. Ірино, чим займаєтесь на карантині? Чи надихнув вас карантин на нові якісь дизайнерські колекції, на нові якісь ідеї? Чим займаєтесь? Ну, я
занимаюсь йогой, да, тут дома много пространства, много времени, а также через YouTube изучаю испанский, я очень люблю изучать языки, выучила английский, да, и вот сейчас, поскольку появилось много свободного времени, то взяла за изучение испанского языка. А, конечно же, и создаю свои новые модели, уже продумываю, как и где их там, фотосессию провести, какие видео. Еще учусь работать на камеру, да, на самом деле это нелегко. Вот, стоять, говорить там, текст и на позитиве, эмоционально, и к этому нужно привыкнуть. Я не знаю, как вы справляетесь, я просто иногда поражаюсь, вот, как телеведущие, у них там, как это получается. И я сейчас тоже над этим работаю, ставлю камеру, вещаю, и постепенно-постепенно опыта становится больше, и все больше и больше лучше получается. Что я могу посоветовать людям, это на самом деле карантин — это отличное время для того, чтобы наконец-то задать себе вопрос, кем я хочу быть в этой жизни, чем я хочу заниматься в этой жизни, потому что, знаете, люди иногда, ну, там, спешка, работа, профессия, институт, да, вот это все канитель, она продолжается, и человек сам как бы не задает себе вопрос, да, кем я хочу быть, чем я хочу заниматься. Многие люди занимаются не тем, чем они реально хотят заниматься в этой жизни. И мне кажется, что сейчас это отличное время задать себе этот вопрос и начать изучать то, что вам действительно нравится. Это может быть хобби, это не обязательно должна быть профессия, да, но то, от чего будете получить удовольствие и наслаждаться, і йти розвиватися в цьому направлінні. Чудові поради, Ірино, дякуємо вам. Ірина Куроля, дизайнерка одягу, сьогодні у нас була на зв'язку. Дякуємо і гарного проведення часу на карантині. Тож, з нами на зв'язку була Ірина Короліц, дизайнерка одягу, чудові поради. Можливо, у нас дійсно на карантині багато часу для самовдосконалення, і, можливо, хтось захоче так само, як Ірина, вивчити іспанську або корейську. Можливо, хтось хоче там освоїти деякі ази боротьби. Тож, рекомендуємо і вам долучатися і активно проводити час, і позитивно, і з користю для себе. Тож, давайте дізнаємось, чим займаються містяни на карантині вдома, і побачимо у спеціальній рубриці «Залишаюсь вдома». Ці
цієї неділі, 19 квітня, будемо відзначати велике християнське свято, Великдень Воскресіння Христове або Пасху. І, до речі, як повідомляє сайт Суспільне.Медіа, правоохоронці МВС провели онлайн-зустріч з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій і домовились про формат проведення богослужінь. Тож, основні правила. У храми будуть допускатися не більше 10 осіб, але звідти буде йти онлайн-трансляція доступна абсолютно для всіх. Обов'язковою умовою є носіння захисних масок та респіраторів усіма присутніми, крім священнослужителя. Варіанти освячення пасок та пасхальних кошиків. У містах священнослужителі можуть бути запрошені у пекарні, на заводи або ж у магазини для освячення там пасок. Таким чином усі охочуть можуть придбати вже освячений хліб. А у сільських місцевостях віряни зможуть виставити пасхальні кошики за ворота, а священник матиме змогу пройти вулицями та освятити їх. Таким чином вдасться мінімізувати кількість контактів між людьми. У Франції також підготувались до свята та навіть створили незвичну крашенку до Великодня. Напередодні святкування Великдня у Франції місцевий шоколад'є Жан-Франсуа Пре у своїй кондитерській створив незвичний десерт крашенки у формі коронавірусу. Франція, як і більшість країн світу, зараз бореться з епідемією коронавірусної хвороби COVID-19, тому шоколад'є вирішив підняти настрій покупцям і спробував позитивно налаштувати на свято Великдня містян. Але час карантину не завжди здається зберегти позитив та спокій. Яким чином налаштувати себе на позитивний настрій, коли ти знаходишся на карантині? Тетяна Шевельова підкаже нам, психологиня, як правильно себе поводити і як налаштувати себе на позитив. Тож дивимось і повертайтесь до нас. Добрий ранок. В домашній ізоляції протягом тривалого часу все важче зберігати бадьорість духу, особливо коли всі навколо занепокоєні. Як собі зарадити, допомогти собі бути позитивним, сьогодні і поговоримо. Найперше, треба подумати, хто або що натискає всередині вас ту саму кнопку тривоги, яка вас спрацьовує. Можливо, слід перестати дивитися новини або обмежити спілкування з тими людьми, які вас розхитують якось. По-друге, згадайте, що викликає на вашому обличчі посмішку. Можливо, важливо подивитися зараз гарний фільм, пожартувати, гумористичну програму переглянути і взагалі підтримувати свій настрій самостійно, адже це дуже важливо. Вченими доведено, що посмішка на вашому обличчі викликає гормони щастя, які в нас в організмі виробляються, і ми стаємо веселішими, нам краще бути в цьому світі, то, можливо, зараз той самий час, коли треба спробувати бути позитивним, не дивлячись на обставини. Подумайте, якщо вам все ж таки дуже важко всередині, згадайте свою внутрішню дитинку, який самотній всередині, і спитайте, що їй треба. Можливо, їй треба на ручки, або вона хоче їсти, або хоче щось ще, ляльку, іграшку якусь. Попрацюйте з внутрішньою дитиною, дайте їй все, що вона хоче, та обов'язково вкладіть її спати в найкомфортніше та найбезпечніше місце на цій планеті, щоб їй було дуже-дуже гарно та безпечно. Карантин закінчиться, а ця навичка з вами буде назавжди. Це дуже вам допоможе бути спокійними в будь-якій ситуації. І ще одна порада. Візьміть відповідальність за свій стан на себе. Тоді ніхто не зможе вам якось завадити вашому гарному настрою. Та будьте щасливі. Це найперша та найважливіша порада, яка може бути. Якщо ви взяли на себе відповідальність, то ви плануєте свій час та плануєте свій настрій самостійно. Я бажаю всім гарного настрою, відповідальності за цей настрій. Частіше посміхайтеся, будьте здорові та щасливі. На все добре! А коли ваш настрій активно погіршується вдома і ви не знаєте, як його підняти, тож долучайтесь до флешмобу, який придумали в Австралії. Щоб не нудьгувати на карантині, жителі Австралії запустили кумедний флешмоб. Вигадують екстравагантні образи, в яких фотографуються біля смітника. Через пандемію коронавірусу у багатьох людей зникає гарний настрій. І щоб розвеселити сусідів, а також користувачів соцмереж, австралійці вигадують костюми, а потім фотографії і відео знімають і ділять
створюється у співтоваристві Bean Isolation Outing Facebook. З кінця березня країна на карантині. Порушникам ізоляції без вагомої причини загрожує штраф до 1000 австралійських доларів. Нам варто об'єднатися, зазначається учасниками спільноти у Facebook, і принести в цей світ трохи добра. Зробимо ізоляцію веселіше. І ми вам пропонуємо зміцнити здоров'я, трохи повеселитися і повеселити своїх рідних та близьких за допомогою майстер-класу зі східних танців з чемпіонкою Кубку України зі східних танців Анною Кухаренко, яка надихне своїм заняттям та навчить вас декільком рухів східних танців. Тож дивимось та навчаємось. Усім доброго і бадьорого ранку! Карантин дає можливість нам займатися чимось новим та відкрити собі нові таланти. Мене звуть Анна Кухаренко, і сьогодні ми будемо занурюватись у світ східного танцю. І сьогодні ми вивчимо таку зв'язку. Перший рух, з якого ми почнемо, називається маятник. Для цього підіймаємо стегно угору, виводимо його в сторону та опускаємо вниз. Угору, в сторону і вниз. Ми можемо додати рух руками. Закриваємо обличчя та розкриваємо руки у сторони. Закриваємо обличчя та розкриваємо руки у сторону. Тим самим додаємо таємничості нашому танцю. Наступний рух, який ми вивчимо, називається хвиля животом. Уявімо, що ми хочемо зробити хвилю, як на морі. Для цього ми прячемо живот до себе та показуємо його до себе та віддаємо глядачу. Змінюємо напрям. Це дуже складний рух, і з першого разу він може не виходити. Але якщо його тренувати щодня, напевно, у вас це вийде. І закінчити зв'язку ми можемо тряскою. Тряска – це дуже ефектне. Щоб отримати тряску у танці, ми будемо робити поступові движення колінами вперед та назад. Чим швидше наші коліна роблять, тим більш ефектна тряска на животі. На цьому ми закінчуємо наш міні-урок зі східного танцю. Я усім бажаю веселого та корисного проведення часу. До зустрічі!
сьогодні, саме 15 квітня, за прикметами цього дня наші пращури визначали, якою буде весна. І вже починали готуватися до огородніх робіт та перевіряли насіння і посівні зерна. Тож, які існували народні прикмети на сьогоднішній день? Якщо глухар кричить, чекай багатого врожаю. Ворони грають у височині, буде ясна і сонячна погода. Весняні води течуть повільно, буде не врожай. А якщо голуби 15 квітня воркують, чекай тепла. А якщо цього дня у лісі вже з'явилися мурашки, значить холодів більше не буде. Встановиться вже тепло і буде тепла і позитивна весна. Тож, що віщують нам синоптики на день сьогоднішній, 15 квітня, якою буде погода у Дніпрі та регіоні? Давайте дізнаємось просто зараз. Тож, погода далі на ранковому шоу. Чи багато часу з діточками вдома, потрібно звернути увагу на їх фізичне виховання, а також їм потрібно багато витрачати енергії. Куди її витрачати, знає Юлія Астахова. І з вами поділиться, які вправи можна виконувати з малюком вдома. Давайте дивимось спеціальний комплекс вправ. Вітаю вас! Сьогодні тренування для малюків. Так як Марк полюбляє бокс, тому ми адаптували цю нагрузку під бокс. Дивіться далі. Перша вправа. Перша вправа. П'ять ударів руками. Раз, два, три, чотири. П'ять. Ходим. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще разок. Швидше, швидше, швидше. І раз, два, три. Сильно кулачок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець! Справжній спортсмен має качати прес. Руки за голову. І один. Три. Чотири. П'ять. Ще п'ять разів залишилось. Видих. Фух. Раз. Два. Молодець. Три. Чотири. Кутири. І ще разок. П'ять. Молодець. І ще одна вправа на прес. Необхідно ніжками торкатися подушки. Раз. Два. Прямі ноги. Далі. Три. Чотири. Молодець. Ще. П'ять. Прямі. Шість. Ще. Сім. Вісім. Молодець. Дев'ять. І ще десять. Є! Після усіх вправ необхідно зробити розтяжку. Потихеньку малечу тягнемо на себе. Спина рівна, рівна, ножки тримаємо. І тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Торкнутися пальчиками. Ні. Тепер в одну сторону обидві долоньки необхідно торкнутися ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є! Бокс! На карантині у нас є чудова можливість, маючи достатньо вільного часу, навчитися самим і долучити діточок до гри у шахи. Як правильно це зробити, підкаже тренер шахів Сергій Коваленко. У нас сьогодні на зв'язку. Доброго ранку, Сергію. Здравствуйте, здравствуйте. Сергію, розкажіть, яка користь гри у шахи для дорослих і для діточок?
Ну, безусловно, польза от занятий, от игры в шахматы, она очень большая и для детей, и для взрослых. Если мы с вами говорим про совсем начинающих, то, ну, безусловно, это и дисциплина. Вот я лично считаю, что это в первую очередь, потому что самое главное правило в шахматах – это взялся, ходи. То есть не спеши, не торопись, посиди, подумай. Вот, ну, если взялся, то ходи. И вот когда вот как раз вот начинающие детки, они любят приходить на занятия и сразу же называется за все хвататься и все-все-все-все-все, то вот именно дисциплина и организация процесса мысли. Это, я считаю, является самым главным. Вот. Ну и, безусловно, конечно, можно сказать, что и память, и визуализация, и, безусловно, логика развития там, каких-то других развивающих эффектов. В общем, эффект очень большой. Часто гра у шахи може лякати своєю складністю на перший погляд. Як навчитися самостійно грати у шахи, як навчити дитинку грати? Ну, самостоятельно не просто, но можно, да, вот, а деток, безусловно, можно научить играть в шахматы, есть причем некоторые примеры такие очень интересные, если хотите, можно посмотреть, допустим, в Ютубе, вот, Миша Осипов, вот, то есть маленький ребеночек, 3 годика, и играет и с Карповым, вот, и не только, и с Карякиным, там, и так далее, вот, можно и в 3 годика, и в 4, то есть, как бы, для дошкольников это вполне реально. Обычно стандартная ситуация – это кто-то в доме играет, допустим, из родителей, ну, к примеру, там, отец или бабушка, вот, и, безусловно, вот, детей учат, играют вместе. Під час гри у шахи хтось виграє, а хтось програє. Як налаштувати дитину до можливого програшу? Безусловно, это одна из, я считаю, положительных качеств вообще игры в шахматы в частности. Именно в том, что мы проходим через поражение. То есть мы постоянно выигрываем, мы постоянно проигрываем. Вот. И вот это вот и привыкание к тому, что, безусловно, когда детки проигрывают, и слезки текут, и настроение поднимается, скажем так. Ну, бороться надо. То есть, скажем так, это неизбежность. Это вот именно то, что мы проходим через поражение, именно то, что мы постоянно тренируемся в этом, делает нас сильнее. Вот. И поэтому нам нужно проходить через поражение. Вот. Есть, безусловно, разные системы. То есть я предлагаю, допустим, родителям, когда вы играете со своими детьми в шахматы, вот, не выигрывайте жестко. Не выигрывайте, допустим, слишком часто. Да? То есть как бы, вот, давайте ему, вот, скажем так, ну, допустим, вот когда ко мне приходят начинающие дети, и мы только-только начинаем с ними заниматься, я практически никогда у них не выигрываю. Вначале. Вот, безусловно, постепенно, как, да, постепенно, когда они повышают свою квалификацию, силу игры и так далее, вот, я все чаще начинаю в них выигрывать. Сергію, дякуємо вам за такі чудові поради, тож рекомендуємо вам, телеглядачі, усім долучатися до гри у шахи, а чому б ні, у нас карантин, у нас багато часу сидіти вдома, разом із діточками будемо долучатися, і, до речі, чи знали ви, що нове дослідження британських вчених підтвердили, що люди, які грають у настільні ігри, наприклад, у шахи, з більшою ймовірністю збережуть розумові здібності у літньому віці. Вчені з Единбурзького університету провели тести на мислення у більш ніж 1000 британців віком від 70 років. Тож, чому б ні, гарний привід долучитися до гри у шахи. Весь час думали, де б взяти час для того, щоб пограти, а ось і він на карантині, можна долучитися і пограти. І навіть під час карантину зауважте, що можна активно подорожувати мальовничими історичними містами України та світу, познайомитися зі світовим мистецтвом, не виходячи з дому, та просто цікаво та корисно провести свій вільний час та карантин. Адже найпопулярніші світові об'єкти та музеї створили свої онлайн-сайти та ресурси, а також онлайн-тури. Таким чином, музеєм Authentic Ukraine – віртуальний тур українськими автентичними музеями просто неба. За посиланням, яке ви бачите у титрах, ви можете поподорожувати цими місцинками. Україна інкогніта, музеї онлайн – це віртуальна екскурсія відомими музеями з різних куточків України. Якщо давно не відвідували Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького, у вас є чудова можливість зробити це вдома і просто зараз на карантині подивитися, що ж там цікавого є. А також Google Art Project – це віртуальна подорож, в якій можна познайомитися із
творами мистецтв 185 та найбільших музеїв світу, а також відвідати галереї та палаци з різних країн нашої планети. За посиланням, до речі, яке ви бачите на екрані, можна відвідати усі ці музеї. Час у нас є. Тож, найголовніша інформація на сьогодні. Піклуйтесь про себе. Пам'ятайте, що ми на карантині, що карантин – це не канікули, і у нас є серйозна загроза нашому здоров'ю. Тож, рекомендується використовувати кожного дня санітайзери. Ось, бачите, навіть я сижу з санітайзерами і користуюся активно. Активно використовувати антисептичне мило, завжди мити ручки, не торкатися за можливості обличчя взагалі, виходити обов'язково з масочкою і слідкувати за вашими дітками для того, щоб вони не виходили на вулицю без нагальної на те необхідності. І найголовніша порада на сьогодні – здоров'я вам, піклуйтесь про своє здоров'я, піклуйтесь про здоров'я своїх рідних та близьких. Обов'язково виконуйте руханку, обов'язково рухайтесь вдома, відкрийте для себе йогу, відкрийте для себе танці, можливо, щось інше ви знайдете на просторах інтернет-ресурсів. І, звичайно, не перемикайтеся, адже з 8 до 9 кожного дня у нас йде підготовка до ЗНО, будемо розумненькими та здамо ЗНО на найвищі показники. Пам'ятаємо, що карантин – це не канікули, треба вкладати в себе знання і треба бути розумненькими. Тож, до наступної зустрічі. На цій ноті я маю з вами попрощатися. Мені було з вами приємно та весело проводити цей ранок і долучайте до нас кожного дня з 7.00. Ранок з ЮА Дніпро буде вас чекати обов'язково тут на ЮА Дніпро. Тож, з вами була сьогодні Світлана Шповалова. До наступної зустрічі і побачимось. Я вас цілую, обіймаю і маю надію, що скоро ми зустрінемось і будемо обійматись вже наживо після карантину. Тож, па-па.